Вау, яке щастя! Нарешті нема сміття. Можна прийти, мити вікна і все прибирати. Ху, сьогодні 28 березня. І нарешті сміття вивезли. Боже, яке щастя! Невже? Невже? Ну, треба ще трошки буде поприбирати, то позамітати, але вже більш-менш. Більш-менш вивезли сміття. Файно. І там на городі в нас стояла ціла купа сміття, я забула вам зняти. Ось там ми були, поставили. Ціла купа сміття була. Така, якби навіть не знаю, скільки там метрів було квадратних. Десь 3 на 3 метра і така висока купа сміття була. Тут поприбирано теж. Причому я прийшла з роботи тільки що і прибирала, тому що було насипано багато пенопласту, а наш працівник не поприбирав до кінця, а то якраз гараж сусіда. Він би мені завтра голову відірвав. Та сьогодні вже як десь вітром понесло чуть-чуть пенопласта, кусочок, він же нам кинув на сходову клітку, що заберіть свій пенопласт. Та заберемо, Боже, які проблеми. Так. Що я вам скажу? У нас тут є домофон, і він же висить отако декілька днів. І я попросила нашого працівника, щоб він нам його зробив. А він сказав, що все, ремонт закінчений. Це називається ремонт закінчений, бачите? Домофон не причеплений, а він його відрізав. І тепер як його причепити, я не знаю. Це ми купили диван. Стоїть ще не розпакований, бо ми хочемо всю пилюку помити. Тут в куті стоять крісла, і внизу там стіл розкладний. Як будемо це все розкладати, я вам покажу. Ну, це відео вже бачили. Ну і все, починаємо прибирати. Тут я вже приготувала купу лахів викидати. Тут на кухні холодильник ще теж не розпакували, бо не хочемо пилюки. Кухню ще теж до кінця не розпакували. Але вже всі ручки висять. Буде файно. Ми вже вчора пили чай з дітьми, вони до нас приходили. Тут трошки вже прибирала мила, але все одно ще треба ще раз пройтись. Тут нам поставили нам електричний бойлер, такий, що гріє батареї ті всі. І зробили отаке от трошечки наскос нам. А чоловік сказав, ні, мені таке не підходить, робіть попри стіну туди. Я не знаю, на що попри стіну робити, це треба додаткові оці коліна ще додавати. А кожне коліно, ну це додатково може бути додаткове протікання тих колін. Ну не знаю, хоче, хай робить. Так. Ага, вони зробили так. Оця труба, бачите, гаряча, червона. Вони мали дати її сюди. От сюди. А вони дали сюди. Тобто, навпаки, тут мала йти холодна, тут мали йти гаряча. Сьогодні прийдуть, будуть переробляти. Ну що за безрукі і безголові, я не знаю. В нашій кімнаті нічого не змінилося. Єдине, що ми купили тумбочки, розкладаємо їх тут. Я вам теж покажу, які ми купили. І тут всередині вчора Петро побачив, що наш працівник, той робітник, там мав закласти ту трубу, яка йде, витягує дим, так? Він мав закласти повністю її цеглою, а він десь там зверху не заклав. Я просто не знаю, як, де то і як то є, але просто кажу, що забув закласти. А не то, що забув, він сказав, що він заклав. Він набрехав, думав, що чоловік не побачить. Чоловік то відкрив, а там всередині видно, що та труба не закладена. І чоловік каже, я не знаю, як я тепер маю то переробити. Ну, одним словом. Тут дивіться, бачите, зразу, якщо я так поставлю, видно таке, якби вікно. Чому його видно? Тому що от сюди йде гарненько, гарненько, гарненько. А тут він взяв і дві оцих плитки, раз,
І два. Поставив підряд, бо то мало йти тако. Кусочок, потім кусочок, знову кусочок. І тоді тут мала бути вже ціла плитка, а тут кусочок. А він дав дві цілі підряд. І вийшло так, нібито вирізане. Бачите, як то виглядає? Там сюди більш-менш, а тут так, якби ми кусок вирізали вікно, а потім його заклали. Ну от хто так робить? Тут теж, бачите, він міг підібрати кращу плитку, бо видно дуже сильно той перехід. Міг якось її іншим боком може покласти, чи що. Я не знаю, чи вони сліпі, чи то просто я забагато вимог маю. Ось, тут вони теж полишали. Ті дирки не купили спеціально такі закладки, щоб тут не було їх видно. Мусив купляти їх. Хоча дали на то гроші. Що тут далі? Ця стіна крива. І зараз не видно, але як включаєш оце світло вечором, то зразу видно, там десь риска, там криво. Добре, що я не казала йому в великій кімнаті робити все гіпсокартоном, бо було б всі стіни криві. От. Тут більш-менш. Тут вікно. То там, бачите, вверху, ось там в кутах, там була дирка більша така. Тут вже позаробляли якось більш-менш. І тут внизу теж позаробляли. Але це тут треба було тикнути пальцем, щоб вони то заробили. О, і то дивіться, як не гарно. Бачите? О, прошу. Файно дуже. Ой, Боже, як-небудь. Ну, і цю штуку треба було теж білим помалювати такою фарбою, як це. Ну, ладно, чоловік вже домалює. Тут так в мене вийшло, що, от, бачите, яке? Так вони то і не зробили. Чоловік казав, буду щось думати. Тут теж, ніби дали, але бачите, як криво обрізали. І то не файно виглядає. От. От такі то справи. Ну, так що все, поки що. Все, ми переїжджаємо. Наш ремонт закінчився, і ми переїжджаємо. Зараз покажу. І так нам здали ремонт. От кухня. Значить, плівку не поздирали. І тепер дивіться, як стоять дверці. Це нам здали ремонт такий. Наталочка. Всередині нічого не доробили. Полки ніяке не доробили. Ось тут теж, бачите, тут ширше. Йде і вужче, о, вужче. Нерівно все. Це називається здали кухню. Тут не доробили. Тут мали зробити таким сірим, як тут. Не доробили. Мало того, замастили цю фарбою, і тепер воно може не приклеїтись. Тут теж не доробили. І внизу не доробили. І з цього боку не доробили. Крім того, поставили тумбу так, що тут немає прямого кута. Тут не домалювали. Оце все. Мали білим помалювати. От так роблять кухню. Ну-ну. Саме основне, тлумачив, пояснював довго, кілька разів. Пояснював, що ця фабрична сторона має йти в ту сторону. Було два трьохметрових блята. Я казав, подивишся, чи вистачить, якщо ми висунемося сюди, вище, чи вистачить туди, тому що нам цей край потрібний тутай. Він дав фабричною стороною сюди, замість туди, як я казав. Далі. Казав, це має зійти до самої підлоги. Тільки ж не давай на саму підлогу, а даш мебельні ножки сантиметрові на цвяшку. І все. Він, о. Я тут маю переробляти, щоб ви розуміли. Давай. Було дві для маскування штуки.
Ну тут він дав вже уголок, не видно, але ж того уголка не мало тут бути, а просто ці дві штуки, вони були більші розміру, і вони мали піти так. Горизонтально. Горизонтально, не вертикально, а горизонтально, щоб воно виглядало як стіл, а не як тумбочка. Прихожу він вже обрізав вертикально. Ну. А тепер дивіться, це він здав нам ремонт. Опа! Стіна тріснула. Тому що там неправильно зроблено. Тут щілина в дверях. Бачите? А з цього боку щілини нема. Тому що там, тому що... Я знаю, чому. Ну? Тому що він касету дав нерівно, раз, а то мала йти чорнова, а потім по ній мала йти чистова. Гіпсокартон, так? Гіпсокартон, так. Ну і тепер? Ну і тепер... Що тепер? Треба, щоб він доробляв. Ні, як він вже все, він вже здав роботу, пішов. Але ми ж йому не заплатили за цю роботу. Раз я то роблю, ну то і я получаю за то гроші. Ну буде відмінусовувати все. За кухню, за установку кухні. Він взяв немалі гроші. Ні, ну ми 1200 злотих він взяв у нас. У нас була така пропозиція, за ті самі гроші нам приїде професійна екіпа і зробить кухню. Щоб стіну не затратити, ні. Ну а дивись, як тут криво, бачиш? Бачу. Ось щілина менша, бачу, а тут бачу, пішла більше. Бачу. Криво висить тумбочка. Мені тепер, якщо то все нахилено сюди, то мені буде з'їжджати посуда. Сижати, думаю, що не буде. О, нарешті я тумбочку собі свою вже побачила. Виглядає, без кулька. Та тут дуже туго відкривається та машинка. Щось я він не доробив. Нормально? Добре. А оця тумбочка, як вона стоїть криво? Вона не закривається він до кінця. Він не відрегулював. Тут мав завіси поміняти, він так їх не поміняв. Він, напевно, поміняв на такі гірші, не тихий домик. Він не поміняв. Взагалі? Взагалі. Він мав то зробити, він то не зробив. Але ж він казав, що він завіси поміняє і все буде закриватися. До одного місця. Як це віддирається? Ну, на цьому... Особливо прилегше. Тепер дивися, з цього боку. Тут, бачите, є місце на ту полку. А з цього боку взагалі нема місця. Оця духовка вилізла за ту шуфляду. Тобто він не по центру її поставив. Криво все. Good morning, life. Good morning, sun.
Я думаю, тобто не буде підходити. Нічого, підходить сюди. Підходить. Він робить тут тепло зразу. А як же? То наш сусід вижучив зі смітника і жучив нам на огород. І повідав, що то наше. Цікаві, де то було у нас в дому, є ще з таким червоним. Як то відать, що то якийсь або слупик, або якесь огрудзення, але то не у нас таке було. То неможливе просто.